спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Я от недавно дивився спортивні новини. Скільки ж у нас силачів на Україні! І брати Клички, і Віра Стюк, і ще багато інших. Богатирі на землі українській не переводяться. Колись у місті Муромі, що на Чернігівщині, жили бідні чоловік і жінка. І був у них син Ілля. Він не вставав з пічки, бо слабував на ноги. А тато з мамою важко працювали, щоб сина прогодувати. І коли Іллі минуло 30 років, хтось постукав у двері. Відкрий, Іллє. Як я можу відкрити, коли ноги мене не тримають? А ти піднатужся. Тяжку хворобу ти пережив, але тепер станеш здоровим і сильним. Відпий з цього ковша. І що, відчуваєш? Відчуваю в собі велику силу. Ану, потягни ще раз. А тепер що чуєш в собі? Та таку силу, що якби в землю вбити залізне кільце, то я взявся б за нього і землю перевернув. То більше не пий. Достатня кількість. Поздравляємо. Ти вже богатир. Бережи свою землю. Роби людям добро. Взяв Ілля коня з дому і поїхав на Київ. А на прямій дорозі сидів якраз Соловей розбійник. І всі обминали його іншим шляхом. Та Ілля з Мурома не злякався і рушив до лиходія. А то що за дурник приїхав? Я зараз як засвищу, як заречу, та він впаде. Конику, якщо не встанеш з колін, буде з тебе бастурма. Ти що, коня приклеїв до землі, а себе до сідла? Чого не впав? Хтось пчихнув коло мене. А я вже падати маю. З якого то дива? Так ти мене не боїшся? Зараз я тобі дам на горіхи. Досвистівся? Невже тебе мама не вчила, що свистіти за людьми не гарно? Привіз муромець Солов'я в Київ до князя Володимира. І це лише один з його подвигів. Шево, йдемо додому. Буду гантелі піднімати. Також хочу бути сильним. Йдемо. І виглядачі також робіть фізичні вправи. Виростете, якщо не богатирями, то футболістами. До побачення.